Вас вітає телеканал «Відкритий», з вами Анна Гробанчук. Зараз говоримо про тему медицини в Україні. В наших гостях Наталія Шоліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НЦЗУ. Пані Наталія, я вас вітаю. Можна так загально охарактеризувати, як наразі медицина, чи вистачає коштів, чи все виплачується планово? Я хочу сказати, що немає приводу для панічних якихось настроїв. Заклади працюють. Ми розуміємо, що працювати в умовах воєнного стану – це дуже складно, але ми намагаємося все зробити, щоб забезпечити безперебійно фінансування медичних закладів в надзвичайній ситуації. І я хочу сказати, що НСЗУ ініціювала зміни до постанови 1440, яка регламентує саме оплату послуг надавачам медичних послуг. І в період дії воєнного стану оплата відбувається на інших умовах, ніж це було зазначено у мирний час. Ці зміни, які внесли в постанову, вони направлені на те, щоб медзаклади максимально швидко отримували кошти і щоб зменшити навантаження на них, які пов'язані зі звітуванням, тому що ми розуміємо, що зараз інтернет працює, ми знаємо, що він не дуже гарно працює, і деякі міста, вони взагалі не мають такого зв'язку, і медичним працівникам дуже складно вносити електронні медичні записи в систему, і тому як буде відбуватися оплата, як вона вже відбувається. За пакетом первинної медичної допомоги заклади отримують 1/12 ставки, тобто оплати за договором, буде оплачуватися їм сума, яку вони отримали станом на 1 лютого. Тобто у лютому ми сплатили, і тепер на період дії військового стану оця фіксована сума щомісячно буде виплачуватися надавачам первинної медичної допомоги. Що стосується вторинної медичної допомоги, тобто лікарень, закладів охорони здоров'я, вторинної ланки, тут є такі варіанти. Сума буде оплачуватися, розраховуватися по-більшому з двох значень. Або як ми їм сплатили у січні цього року, або 1/12 від запланованої вартості медичних послуг за відповідним пакетом. Тобто, якщо у січні була сума більше, ніж 1/12, заклади будуть отримувати ту ж саму суму, яка була у січні. Що стосується за пакетами хірургія, терапія, хірургія одного дня та лікування коронавірусу, буде розрахунок фактичної вартості наданих медичних послуг впродовж січня, буде здійснено без застосування коригувального коефіцієнта. І знову ж таки буде оплата за більшим з показників. Надавачі медичних послуг, які забезпечують стаціонарне лікування пацієнтам з туберкульозом, фактична вартість медичних послуг щомісячно буде становити 1/11 залишку запланованої вартості медичних послуг після оплати послуг січня. Тобто всі заклади, підсумувати як можна, всі заклади будуть отримувати оплату, вони не повинні звітувати Національній службі здоров'я України за проведені медичні послуги, тобто ми оплачуємо самостійно, без їхніх попередніх звітів, і сума оплати буде проводитись за більшим з показників. Це от те саме, що потрібно знати медзакладам. Якщо не можуть вони внести дані в систему охорони здоров'я, ми розуміємо, це об'єктивна реальність, це форс-мажор, тому були зміни до постанови.
А щодо, наприклад, військових шпиталів, вони підпорядковані Міністерству оборони, і там йде фінансування через Міноборони. Ми зараз з вами спілкуємося лише про цивільні лікарні, але ми розуміємо, що цивільні лікарні, вони також надають зараз допомогу пораненим, і в нашій області є багато лікарень, де вже надають допомогу пораненим. Якщо, наприклад, казати про виплати, які здійснює Нацслужба здоров'я України, я можу сказати, що вже понад 2 мільярди гривень заклади, які надають спецдопомогу, вони отримали за березень ці гроші. Гроші ці отримали всі центри екстреної медичної допомоги, тому що екстренка зараз працює в такому режимі, ну, великого навантаження. Надавачі первинної медичної допомоги отримали майже... Також майже 2 мільярди гривень. Це за кожного пацієнта з декларацією за березень. І майже 1800 закладів по всій країні отримали цю допомогу. Що стосується закладів нашої області, я не можу зараз сказати цифру, яку отримали за березень, тому що за технічних обставин, на жаль, інформація електронна зараз не завжди доступна, ну, щоб можна було транслювати якусь цифру. Але оплати вже за березень відбули. Розкажіть, будь ласка, про відтермінування дії реєстру ліків, які підлягають реімбурсації. Що стосується програми «Доступні ліки», були такі у нас плани на цей рік, на внесення нових лікарських засобів для реімбурсації. Зараз призупинили новий перелік. І реімбурсації підлягають лише ті лікарські засоби, які були зафіксовані в реєстрі на 1 жовтня 2021 року. Але якщо аптечні заклади вже відпустили лікарські засоби, які були в новому реєстрі, звісно, вони отримують відшкодування. І аптечні заклади також отримують в повному обсязі зараз оплати від Нацслужби здоров'я України. І програма «Доступні ліки», вона продовжує працювати в умовах воєнного стану також. Скажіть, будь ласка, щодо інсуліну в умовах воєнного стану? Так, це дуже, ну, таке зараз... непросте питання, тому що я особисто в багатьох волонтерських чатах і бачу інформацію, що не вистачає інсуліна. І з самого початку війни до нас звернулися на рівні Міністерства охорони здоров'я, до нас звернулися Польща, Чехія, ну це я особисто знаю цю інформацію, які готові були допомагати нам з постачанням інсуліну в Україну. Тобто, наскільки я знаю, на рівні міністерств ця робота ведеться, і я сподіваюся, що найближчим часом інсулін буде поступати в країну, це перше. По-друге, в умовах воєнного стану пацієнти зможуть отримати інсулін як за електронним рецептом, так і за паперовим рецептом. Ми, знову ж таки, повторюся, розуміємо, що не завжди лікар може сформувати електронний рецепт, не завжди є доступ до електронної системи охорони здоров'я. І якщо, наприклад, є паперовий рецепт, потрібно шукати аптеку. Є в інтернеті інформація, які аптеки мають інсулін, вона оновлюється якомога швидше, тому що інформація змінюється, і працює гаряча лінія 0800
602019. Оператор зафіксує вашу заявку і опрацює її, і надасть інформацію, де можна знайти інсулін. Я хочу сказати, що дуже часто волонтери, вони відгукуються на такі заявки і надають, ну, не завжди перевірену інформацію, що треба терміново шукати, інсуліна немає, але треба шукати по аптеках. Ну, можна знайти. Я особисто спілкувалася з пацієнтами, які спокійно, без якоїсь там паніки, шукали в аптеках інформацію про інсулін і знаходили, і їхали туди, де він є. Тобто, я розумію, зараз дуже складно, і, на жаль, не можна знайти, наприклад, там в аптеці, яка, ну, скажімо так, там 10 хвилин ходу до неї, а треба, можливо, їхати на лівий берег або навпаки на правий берег. Ну, тобто, той, хто шукає інформацію, не панікує, завжди знайде яке-то рішення. І що ще можна додати, що якщо є, наприклад, ну, якісь такі дуже гострі проблеми, я закликаю звертатися в наш департамент охорони здоров'я Дніпропетровської військової адміністрації, можна там телефонувати на гарячу лінію, тобто не замикатися і звертатися до офіційних представників системи охорони здоров'я для того, щоб цю проблему вирішити. Скажіть, будь ласка, щодо онкопацієнтів, які так переїхали з інших областей, конкретно в нашій Дніпропетровській області, чи надається їм допомога за запитом? Допомога надається без електронних направлень, тобто це вже не, ну, немає такої необхідності мати електронне направлення, не повинні якось відмовляти, особливо це стосується тих областей, де, ну, більш-менш спокійно, Львів, Волинська, там Закарпатська область, тобто ті, хто переїхали, вони не повинні страждати. І я хочу ще звернутися, ну, по-перше, і до волонтерів, і до закладів охорони здоров'я. Дуже часто волонтери отримують інформацію, що якась лікарня, вона там терміново потребує, і, ну, цілий список ліків, які потрібні цій лікарні. Зазвичай такий список волонтери отримують від звичайного лікаря або від медичної сестри. І іноді буває так, що керівник лікарні, він не знає, що волонтер отримав такий список, і волонтери терміново витрачають кошти, там закупають. Є порядок. Керівник лікарні, потрібно йому звернутися до департаменту охорони здоров'я. Тобто ми розуміємо, що не можна все, щоб вирішували волонтери. Це, ну, неправильно. Є держава. І держава повинна забезпечити лікарню цими медикаментами. Ще відразу хочу тут уточнити. Також департамент так охорони здоров'я військової адміністрації може напряму давати заявку координаційному штабу волонтерів. І навіть якщо так, то це вже так повинно працювати, а не особисто від лікаря до якогось волонтера. Тобто тут також потрібна координація. І ну, ви правильно кажете, що потрібно спілкуватися на рівні штабів, а не на рівні особистостей. Тому що, ну, це більш ефективно і, скажімо так, більш швидко буде ця заявка сформована. Так. Я знаю, що ви особисто теж волонтер. Скажіть, на вашу думку, як взагалі зараз найпотужніший в Україні, я вважаю, в нашій області волонтерський рух, як взагалі допомагає от саме в сфері медицини? Бо я, наприклад, заходила в аптеку по цим спискам,
Всі списки волонтерів в аптеках просто пустують, вони всі волонтери все вигребли. Ну так, воно таке є, і я особисто зверталася в аптеку, мені потрібно було для мами купити корвалол, корвалола не було. Ну що зараз є? Є, звісно, волонтерський штаб, декілька пунктів формування таких заявок для наших військових. Дуже багато ми зараз вже почали отримувати ліків, ті, що нам передали з-за кордону, ну, там Польща. От до нас сьогодні, до нашого штабу прямує така посилка з Польщі. Я знаю, що там не тільки для військових, ми подавали заявку для перинатального центру. І з Чорногорії буде у нас така посилка, і там ліки, і заспокійливі, ну, те, що зараз тимчасово немає в аптеках, і я сподіваюся, що от на цей такий період, коли є дефіцит в аптеках певний, можна буде формувати якісь такі соціальні, скажімо так, аптечки, щоб вони були у пунктах розміщення беженців, щоб забезпечити такими соціальними аптечками, наприклад, територіальні центри, які обслуговують людей похилого віку, щоб, ну, кожен мог отримати таку допомогу. І дуже дякую вам за інформацію. Тож, ще раз, перед тим, як приймати, от звертаємося до волонтерів, перед тим, як приймати списки, так, у лікаря чи у працівника медичної установи, будь ласка, зв'яжіться з головним лікарем. Можливо, навіть цей список вже не актуальний, аби головний лікар зв'язався з головним штабом волонтерів. Система має бути координаційною та працювати от саме так, аби всім ми допомогли. Так. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НЦЗУ. Говорили про те, як і в якому стані зараз медицина, і чи всі виплати лікарням виплачуються. Тобто все добре, ми працюємо, паніки немає. В нашій області наразі окупантів немає, все стабільно і спокійно. Будь ласка, бережіть себе, бережіть близьких, і все буде. Україна, героям слава!